Як вимушені переселенці зі сходу країни намагаються адаптуватись у глухому селі Хмельниччини, аби мати змогу волонтерити та допомагати іншим. Хвороба брудних рук. Чи фіксують в області масові спалахи на вірусний гепатит А? Турнір з вільної боротьби. 500 спортсменів із 20 областей України змагались за першість відкритого обласного турніру. В житлових будинках Хмельницького, що під'єднані до централізованого теплопостачання, вмикати тепло найближчим часом не планують. Причина – підвищення температури повітря після початку опалювального сезону. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Опалювальний сезон почався, активно працювали котельні 3-4 дні. Власне, після того температура піднялася і котельні були зупинені, наразі працюють виключно ті котельні, які забезпечують теплом лікарні і дитячі садочки. За його словами, умовою подачі тепла до багатоповерхівок є середньодобова температура 8 градусів і менше протягом 3 днів. Мама Івана, дворічний син Ілля та 16-річний син Іван живуть в селі Буцни на Хмельниччині, відколи перебралися з Херсонщини. Іван навчається в сусідньому селі за 8 кілометрів у школі, куди щоранку 15 школярів возить автобус. Хлопець каже, найважче вчитися онлайн, бо в хаті на його та всіх сусідніх вулицях немає інтернету, за деяким винятком за межами села. Оця гребля – це єдине місце в селі Буцни, де є інтернет. Саме сюди ходив школяр із села Буцни, коли вчився онлайн, щоб подивитися, які уроки задали йому в школі. Провели в нас Wi-Fi туди наверх, до зупинки, а далі не хочуть вести, тому що мало людей, їм не вигідно. 4G ловить тільки на греблю. За його словами, 2 місяці влітку працював різноробом в Летичеві, щоб заробити на антенну та модем. Антенна 2,5 і модем десь 2. Купив собі антенну і модем, ну і все одно цього не вистачає. Івана розповідає, роботи в селі немає, крім домашнього господарства. З нього та з виплат ВПО і живуть, але й тут перешкоди. Жінка каже, гроші кидають на банківську картку, а навкруги – жодного банкомату. Втім, як і банківського терміналу в магазині. Треба поїхати в районний центр. Це до 30 кілометрів. Немає, де їх потратити. До найближчого магазину, нехай і без терміналу, кілометрів 5, розповідає сусідка Івани, переселенка з Київщини Лідія Лещенко. Сьогодні Івана, яка в цих умовах примудряється, каже, волонтерити, принесла Лідії та її чоловікові, людині з інвалідністю, олію й борошно від благодійників. Я, як ВПО, організувала ініціативну групу жінок активних з ВПО. Пишемо заявки благодійним організаціям, благодійним фондам, просимо, розказуємо свою ситуацію. Допомога, каже Лідія, доречна. Боже, дуже доречна. Я вже вчора булочки пекла, то Івана мені прямо вовремя. Із її слів, по продукти та по ліки мусять їхати в райцентр. Їздять вкрай рідко. Це нам сусіди дали машину, щоб ми змогли, бо ми уїжджали, ще й дочка з нами. Ми ще спасали собак, вона трошки не пенсійна, задорога по бензину. От. І ми, якщо поїдемо навіть в Летичу, виходить, що ми майже цей пайок в 2 рази купили. Хата Лідії аварійна, але вона хоче мешкати саме тут, бо це будинок її батьків, в якому 15 років ніхто не жив, у ньому погнила підлога. В 3 місцях, каже господиня, тече стеля, бо дах давно час перекривати. Однак, каже, 2 їхніх пенсій на це не вистачає. Це моя родина, яка закинута була довгий час. І я, знаєте, як то кажуть, цілувала плямочки. Діловод старостата Олександр Белінський каже, зараз на території округу мешкають 27 родин внутрішньопереміщених осіб, а за час Великої війни надали тимчасовий прихисток та житло понад 200 переселенців. Вони постійно на контролі в службі, в соціальних службах, в селищній раді. Тут і продуктові набори роздавались були, ліжка були роздавалися, ну, одяг, подушки, ну, тобто різноманітний. Івана Кручик каже, їй з дітьми нікуди їхати з хати своїх свекрів, а інші люди не затримуються в Буцнах та навколишніх селах. Деякі виїхали в місто, деякі переїхали в інакші області. Ну, не змогли люди тут адаптуватися і попереїжджали. В кожному треба робота, треба садочок, комусь треба в школу. І так як в селі немає тут нічого, люди порухались далі. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.
Масових спалахів на вірусний гепатит А в області не було. Про це Суспільному розповіла лікарка дитячого відділення Хмельницької інфекційної лікарні Лариса Ярош. За її словами, не фіксували спалахів на цю хворобу в області кілька десятків років. Єдиними пацієнтами з гепатитом А цьогоріч стали діти з родини ромів. Якщо брати за останні 30 з лишнім років, то практично масових спалахів на вірусний гепатит А в області не зафіксовано. Треба відмітити, що цього року в нас була сім'я ромів в составі 3 чоловік. Це діти 10, 13 і 16 років, які мали гепатит А. Це завозний гепатит, бо це сім'я, яка кочує десь з Західної України, з Закарпаття. Це хвороба, кишкова хвороба. Ще по-другому можна назвати хвороба грязних рук. Тобто зараження проїздить таке, як і при звичайній кишковій інфекції. Через грязну заражену воду або заражені продукти. Відмінність від кишкових інфекцій інші в тому, що вона проявляється в першу чергу пожовтінням склер і шкіряних покровів хворої людини. Нагадаю, у сусідній Вінниці госпіталізували 173 людини з підтвердженим діагнозом на гепатит А. Серед них 32 дитини. Ще 36 пацієнтів перебувають під медичним наглядом та очікують на підтвердження діагнозу. Перший спалах гепатиту А у Вінницькій області зареєстрували 16 жовтня. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки Вінницького обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. Я місяць прожила в окупації Бучі. І після цього була така от прірва, в яку я, ну, як і перекладач, тому що це ж не віддільно від мого я, так? Як перекладачка, я впала в цю прірву. Перекладачка з Бучі Олена Любенко втретє бере участь у літературно-перекладацькому фестивалі «Трансляторіум». Цьогоріч вона ділиться емоціями, які працюються після широкомасштабного вторгнення. Захід був неформальний практично. Ми просто з Таною Родіоновою, організаторкою фестивалю, ділилися своїми думками, як Таня каже, про все на світі, але практично це стосувалося моєї діяльності у ролі перекладачки. От. І аудиторія була дуже, можна сказати, заряджена бажанням послухати про переклад, про те, як усе у перекладача відбувається з ранку до ночі. За словами директорки фестивалю Тетяни Родіонової, «Трансляторіум» відбувається у Хмельницькому вшосте. За 2 фестивальні дні організували 15 заходів. Дуже різного спрямування. Це і мистецькі проєкти, і музичні події, і ось такі зустрічі з перекладачками, з поетками. Наші події дуже різняться, так, на щось таке більш професійне. Приходять більше студенти і студентки. Це не лише хмельничани, але й гості з різних міст приїжджають. І також перекладачі професійні, які займаються цим, перекладачі, поети, люди літературного кола. На фестиваль приїхало понад 20 спікерів-учасників. Більшість з них – з різних міст України, каже програмна кураторка фестивалю Юлія Дідоха. На сьогодні це єдиний фестиваль в Україні, присвячений художньому перекладу. Ми цей фестиваль проводимо для того, щоб популяризувати літературу, а саме, якщо говорити конкретніше, переклад, художній переклад в Україні, зокрема в місті Хмельницькому. Цьогоріч фестиваль триває не традиційно 3 дні, а 2 дні. А тема цьогорічного фестивалю – це через мовчання до розмови. У художній майстерні ілюстраторка Марія Кінович, яка приїхала на фестиваль з Києва, проводить мистецький захід. Пропоную підібрати кольори до 10 емоцій. Це не важливо зробити красиво чи не красиво, важливо зробити так, як ви відчуваєте. Мене запросили провести тут воркшоп з ілюстрації на тему, як зображати те, що словами не виразиш. Ми сьогодні будемо працювати з кольором і з якимось дослідженням власних станів, тобто я попрошу учасників заглибитися в себе, що вони відчувають, і спробувати знайти якби цьому втілення через колір і через абстрактну композицію. Перекладачка з Харкова, яка нині мешкає у Вінниці, Ніна Лісна, приїхала на 2-й фестивальний день «Трансляторіуму». Каже, вже взяла участь у 2 заходах. У художній майстерні намагалась кольорами зобразити свій день. Загалом це мої емоції. Я дуже люблю мистецтво, я дуже люблю колір. І тому, коли це завдання ми отримали,
описати свій день, здавалося б, таке просте завдання, але так, щоб колір передавав кожну емоцію. Емоції перелічені від 1 до 10, і треба було під кожну емоцію, яку я сьогодні відчувала, підібрати колір і це все вилити на папір. Вхід на усі заходи фестивалю вільний, каже Тетяна Родіонова. Але при цьому ми розуміємо, що жодна культурна подія сьогодні не могла би відбутися без роботи Збройних сил України, тому нам теж хочеться долучатися, якось допомагати їм. І ми запустили благодійний збір. За зібрані кошти, каже Тетяна Родіонова, вони планують придбати дрони для Хмельницького 19-го окремого стрілецького батальйону. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. На борцівському килимі в Хмельницькому – учасниці відкритого обласного турніру «Олімпійські надії Поділля». Спортсменка в червоній формі, 13-річна сумчанка Поліна Тарабар, слухає настанови батька за сумісництвом тренера і продовжує боротьбу за перемогу в першій сутичці турніру. В підсумку виграє. Хотіла позмагатися, поборотися, перевірити свої сили, на що я здатна. Спортсменка говорить, що під час сутички казав тренер. Багато настанов, їх я всіх не перечислю. Ну, гарно, коли тата тренер. Тренер Поліни Руслан Тарабар боротьбою доньки-вихованки розповів задоволений. Суми, з його слів, на турнірі представляє команда в складі 20 чоловік. Приїхали, каже, аби побачити рівень їх підготовки. Перевірка своїх здібностей і підготовка чемпіонату України серед молодших юнаків та дівчат. Два дні за першість відкритого обласного турніру з вільної боротьби «Олімпійські надії Поділля», зі слів його головного судді Юрія Дячка, змагалися 500 спортсменів з 20 областей України. Переможців обирали серед дівчат, юнаків і кадетів. Для того, щоб стати чемпіоном нашого турніру, треба перемогти 4 поєдинки. Насамперед, це змагальний досвід для спортсменів, для закладання фундаменту на майбутні більш вищі змагання, як чемпіонати України, чемпіонати Європи. Чекає на фінальну сутичку чемпіон України з вільної боротьби 16-річний хмельничанин Андрій Криськевич. Говорить, за чим прийшов на турнір. Поборотися, показати себе, набратися свого опиту, потім виступати на Україні по U17 та вибороти майстра спорту України. Зі слів головного судді, участь у турнірі, який для Хмельницького є традиційним, беруть спортсмени зі званнями і новачки. Спортсмени є різного рівня. Для молодих спортсменів це набути досвіду, для спортсменів вже більш досвідчених удосконалити свою техніку, свою майстерність. Тобто для кожного спортсмена, який приймає участь в наших змаганнях, він звідси щось для себе корисного візьме. Найбільше медалей на турнірі в Хмельницькому, розповів Юрій Дячок, здобули борці з Київської, Львівської, Полтавської та Хмельницької областей. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.